Отлічна, просто отлічна погода. Ось так, жартуючи та з лопатою, розпочав свій робочий день Федір. Чоловік чистить ганок та посипає сіллю, аби не травмувалися люди. Возле свого магазину чищу. Розчищаємо дороги, що робити. Висота снігу сягає 20-30 сантиметрів, подекуди до півметра. Відночі в обласному центрі комунальні служби очищують від снігу автомагістралі першої черги. Потім перейдуть на другорядні дороги. Всього задіяли понад 30 одиниць техніки. Почищення нового двора поганенько трошки. Як дороги? Ужас. На зимнє різіння отлично. Проспект Фрунзе розчищено, один день, от відео тільки почали чистити. Від 5 ранку працівники житлово-комунальних підприємств вийшли на розчистку прибудинкових територій та тротуарів. Проте миколаївці нарікають на слизькі доріжки. Треба чистити дороги. Ніхто чистить. Смотрите, от треба всіх їх вигнати і почистити. Тим часом міська влада звертається до городян з проханням не виїжджати на власних автівках без особливої потреби та не паркуватися на узбіччях автомагістралей, аби не завадити роботі снігоприбиральної техніки. 31 єдиниця техніки нашої комунальної, плюс около 100 єдиниць ми задіюємо техніки від різних комерційних структур. Кожна районна адміністрація заключила договори, отримала необхідному кількості топлива, яке буде виділятися той техніки, яка буде задіяна в уборці тротуарів, уборці вулиць, второстепенних дорог. Наша техніка, як я сказав, повністю всім обезпечена, знаходиться в робочому стані. Через негоду скасували усі автобусні рейси. Від 8 вечора областю курсують 4 оперативно-мобільні групи. Вони слідкують за ситуацією на автошляхах державного значення у Херсонському, Березанському, Первомайському та Казанківському напрямках. На автодорозі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ працює важка інженерна техніка аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а саме спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль КРАЗ із шнекороторною установкою та інженерна машина розгроможення МР-2. Взялися за лопати і військовослужбовці. Вони розчищали сніг у мікрорайоні Варварівка. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.